Четвер, 5 березня, день добігає кінця, тож наша команда підбиває його підсумки. Мене звуть Олег Соловкін, вітаю вас. Отже, в Україні обмежать масові заходи через коронавірус. Про це заявив заступник міністра охорони здоров'я Віктор Ляшко. Зокрема, мова йде як про спортивні змагання, так і про конференції. Крім цього, тимчасово закриють і школи. А от скільки триватимуть такі обмеження – невідомо. Зазначу, наразі в Україні офіційно підтверджений лише один випадок захворювання на коронавірус. Знайти порозуміння. Консультаційна місія Європейського Союзу відкрила в Одесі навчальний хаб. Це простір, у якому планують налагодити взаємодію між активістами та силовиками. Люди матимуть змогу обговорювати актуальні проблеми та питання із Національною поліцією, прокуратурою, СБУ, прикордонниками та іншими структурами. Також у приміщенні хабу проводитимуть різні лекції, семінари і тренінги. Зазначу, це перший подібний простір консультаційної місії ЄС в Україні. Тут можна проводити різні навчальні тренінги, семінари. Цей хаб вже активно використовується і є зацікавленість з боку наших партнерів. І ці заходи, які тут проводяться і проводитимуться, вони будуть сприяти просуванню довіри та співпраці між нашими партнерами та громадськістю. Під час відкриття хабу також провели і перший круглий стіл. Темою для обговорення стали злочини проти довкілля та екологічного стану регіону. За словами фахівців, таких проблем зараз чимало. Забудова схилів, забруднення водойм та невирішена ситуація із танкером «Делфі». Саме на таких тренінгах і планують знаходити спільний вихід із цих проблем. Завдяки цьому простору, я вважаю, що управління патрульної поліції буде більш проінформоване, тому що ми перша інстанція, перша служба, яка приїжджає на виклик стосовно навколишнього довкілля, і ми повинні бути в курсі всіх змін чи новацій в цьому напрямку. Не поділили Бога. В одеському храмі Різдва Христового, що на вулиці Пастера 5А, сталася бійка прихожан та священнослужителів. Відео зовсім не християнської поведінки опублікували у соцмережах. За різною інформацією, священик, який вів службу, вдарив парафіянина через те, що той образив його жінку. Відомо, що настоятель цього храму – батько депутата облради Романа Сеника. Насправді ж, конфлікт у цій самій церкві триває вже більше півроку. Через належність до різного патріархату дві групи парафіян постійно сваряться і не можуть поділити одне приміщення. Будівельні роботи на військовому узвозі 10 зупинили. З будмайданчика вже вивезли техніку, а забудовника оштрафують. Кілька днів тому без будь-яких дозвільних робіт він зрізав частину підпірної стіни та схилу, аби звести 10-поверхівку. Тож в результаті вони почали руйнуватися. Разом з цим тріщати по швах почали й старовинні будинки на Гоголя, які побудовані на цьому ж схилі. Олександра Чанкова бачила все на власні очі. Ось тут ще два дні тому кипіли будівельні роботи. Важкою технікою робочі зрізали схил, після чого сталося обвалення. Все для того, щоб звести 10-поверхівку. Тут вони задумали будувати висотний дом. Скоріше всього, що їм не дозволяє ширина цієї скали, вони вирішили її розширити. І от це не позавчора почали це рушити. Будуть трещини, всі будуть плакати, требувати ремонту там і все таке. Я не знаю, хто це буде робити. Во-первых, хто-то ждав таке розрішення на розрушити цю скалу. Їй 200 років. Тут вход в катакомби був коли-то. Що зруйнуються їхні будинки, побоюються мешканці вулиці Гоголя. Вони підняли галас. Адже старовинні будівлі, більшість з яких пам'ятки архітектури, стоять зверху на схилі. Тепер їхні будинки тріщать по швах, кажуть люди. Крім того, будівельники пошкодили каналізацію. Він і так перегружений в совєтське час. Бачите, настроєн третій етаж там. А він двохетажний. Близький мальчик. А якщо ще знизу підкопають і поставлять підземні паркінги, ну, рухнет. Были демонстрации, там ходили с плакатами. Потом милиция вроде бы прекратила работу, потом к вечеру разрешила.
Побудувати тут багатоповерхівку під назвою «Клубний дім Воронцовський» вирішила компанія «Укрторгбуд». На сайті вже продають квартири від 990 доларів за квадратний метр. При тому, що ніяких дозвільних документів на будівництво забудовник не має. Це підтвердили в міському управлінні ДАБК. Єдине, що узгодили – проєкт укріплення підпірної стіни. Але й на це дозвіл не видавали. На сьогоднішній момент був согласован проект на підпорну стіну, але заказчик разрешения на строительство не получил. В связи с этим нами будет проведена проверка внепланова. По итогу проверок мы скажем, чем она закончилась. Управлением архитектурно-строительного контроля Одесского городского совета было зарегистрировано уведомление на подготовительные работы. На подготовительные работы – это у нас установка забора и расчистка территории. Після розголосу роботи призупинили. Забудовник вивіз усю техніку та прибрав будь-які інформаційні таблички. Чиновники кажуть, після перевірок його оштрафують. Але якщо забудовник усе виправить та узгодить, не виключають варіанту, що чергова багатоповерхівка все-таки тут виросте. На теперішній час забудовникам потрібно виконати наступні мери. Тобто він повинен розроблений проєкт подати на експертизу до відповідного органу, отримати по проєкту позитивний висновок і в подальшому, для того, щоб розпочати роботи з будівництва підпірної стінки, отримати відповідний дозвіл на виконання будівельних робіт в управлінні Державного архітектурно-будівельного контролю Одеської міської ради. Чиновники обіцяють взяти ситуацію під особистий контроль та спостерігатимуть за руйнуванням схилу. При цьому, хто відновлюватиме його, поки не знають. Олександра Ченкова, Єгор Коваль, Перший міський. Лишитися чи піти геть? Мешканці обласного соціально-психологічного центру на вулиці Красній, 11, переважно інваліди та переселенці, побоюються опинитися на вулиці. Людям неодноразово казали, що будівля взагалі не придатна для житла, а їхній термін перебування у закладі спливає. Зазначу, мешканці сплачують за оренду кімнат невеликі кошти, та от куди подітися далі – не знають. Ксенія Козак побувала на місці та поспілкувалася із представниками обладміністрації, які і мають опікуватися долею закладу та людей. Їхню відповідь дивіться далі. До Одеси Наталя переїхала щойно на сході України, розпочалася війна. З того моменту вона мешкає у обласному центрі соціально-психологічної допомоги. Саме там жінка знімає кімнату разом зі своєю онукою. Платити за житло доводиться трохи більше 1000 гривень на місяць. Тож куди йти з малою дитиною, жінка не знає. Ну, ви повинні вже з'їхати, ми повинні з'їхати і повинні знайти щось, ну, за те, що я навіть заробляю немножко, тут підробляю за свою пенсію. Це просто нереально, звісно, тут зняти. Навіть комуналку. Дуже дорого, ціни дуже великі. Взагалі не знаю, сиджу на чемоданах, просто тупо, у мене половина речей в мішках, в цих тюках. І жду, що скажуть начальство. Загалом на Красній 11 проживає майже 130 людей. Усіх їх, як і Наталю, незабаром можуть виселити. Начебто через те, що їх термін перебування у центрі спливає. Водночас всі мешканці – це переважно переселенці, інваліди та матері-одиначки. Люди бояться залишитись на вулиці та вже декілька років вимагають допомоги від обладміністрації. Зверталися і зараз, але чіткої відповіді, чи зможуть вони залишитися або ж для них знайдуть інше місце, так і не почули. У мене жена з одеської прописки. И мне сказали, ты должен к ней идти жить. А почему я должен к ней идти жить? Ну, там на 20 квадратных метров тоже. Там родители живут, а мы должны отдельно жить. А от громадський активіст Володимир Лиманський впевнений, на мешканців центру тиснуть ще й психологічно. Мовляв, попри все, людей намагаються переконати, що будівля взагалі не придатна для життя. Але за документами, це офіційно центр соціально-психологічної допомоги, де можуть жити люди. В феврале месяце люди обратились за помощью. За помощью в том, что в отношении них департамент соцзащиты начал производить определенные такие действия психологического характера с целью выселения. Как потом выяснилось, под легендой то, что хотят расселить этот центр, соцполитика уже после Нового года, наверное, занялась личными разговорами с каждой семьей о том, что здание аварийное, здание не подходит для проживания, и любыми путями пытаются людей вынудить отсюда выехать.
самому центрі кажуть, в будівлі дійсно є проблеми, але хто і коли їх буде вирішувати, не знають. Не знають це і в обладміністрації, але запевняють, зараз виселяти людей ніхто не планує. Люди здесь постоянно проживают временно, и договора продлеваются на несколько месяцев, поэтому люди не понимают, что будет с ними завтра. Плюс условия проживания, вы сами, наверное, видели, каждое поднятие на второй этаж в место жительства и спуск – это почти суицид, и это, им приходится преодолевать очень большой труд для того, чтобы просто попасть в то жилье, в котором они сейчас проживают. Незабаром чиновники мають створити робочу групу, яка вирішуватиме подальшу долю соцзакладу. А от самим мешканцям чергове продовжили договори. Вони перебуватимуть у центрі щонайменше до вересня. Ксенія Козак, Дмитро Халиков, Перший міський. Малий та смугастий. В одеському зоопарку показали дитинча амурського тигра. Малюк народився ще 11 січня, але відвідувачам його представили лише зараз. Маленький хижак почувається добре та майже увесь час проводить разом з матір'ю. Коли ж тигреня підросте, його переведуть до іншого вольєра. Ім'я малюку ще не придумали. Це зроблять пізніше в рамках традиційного конкурсу серед відвідувачів звіринцю. Ну, взрослый у него такое величие, да, это такой мощный зверь такой необычайной красоты. Но маленький тигренок – это совсем другое. Это такое море обаяния, это такая милота. И поэтому нашим посетителям, особенно детям, конечно, очень нравится, когда детеныши и тигренка вот они смогут увидеть. Календарна та справжня. Одесити вже відчули подих весни. Стовпчики термометрів подекуди сягають 13 градусів тепла. У зоопарку після зимової сплячки прокидаються тварини, а у ботанічному саду – рослини. Хоча більшість квітів взагалі не зимувала. Про перші весняні дні – далі. 6 градусів тепла у морі та 13 на суші. Така погода притягує до узбережжя десятки відпочивальників. Більшість гуляє з дітьми та собаками, інші вийшли подихати свіжим повітрям та покормити тутешніх чайок. Також одесити поступово змінюють одяг зимнього на весняний. О, мені дуже подобається зима. Така зима була б завжди, і навіть взагалі було б ще тепліше. Терпіти не можу сніг. Вот. А зиму я весною не зустрічаю, тому що вона как бы все время и была. Сравнительно была очень теплая и хотелось бы больше снега, но сидеть дома было хорошо. А насчет весны, очень надеюсь, что скоро будет плюс 17 для того, чтобы нормально выйти погулять и солнце. У зоопарку після зимової сплячки вже прокинулись їжаки та ведмеді. Через теплу зиму працівники навіть випускали теплолюбних тварин зі своїх вольєрів. Кажуть, вже за декілька тижнів почнеться справжній звірячий бейбі-бум. Сейчас наступил март, и вот март-апрель – это самое время такого бэби-бума. То есть сейчас будут различные копытные, мы ждем там мунджаков, лани европейских, верблюды и так далее, и так далее. Птицы садятся на гнезда, у нас очень красивые бакланы, сами вьют гнезда, сами выкармливают птенцов. А от в ботанічному саду почались цвісти проліски, примули, шафрани, каліна та жасмін. Через відсутність справжньої зими вперше деякі рослини не мали періоду покою та майже весь сезон цвіли. У цей час за ними доглядали працівники ботанічного саду. Конечно, в саду появляется это все не само собой, это потребовало серьезного труда наших сотрудников, чтобы можно было радоваться такой палитре весенней. В парке уже, конечно, очень красиво и по-весеннему. З перших днів березня синоптики прогнозують теплу та сонячну погоду. У перші тижні стовпчики термометрів сягнуть щонайменше 13 градусів тепла. Даніела Заболотна та Дмитро Бондаренко, Перший міський. От такі справи. Ми віримо в теплу весну та сподіваємось так само, як ви. На цьому крапка. До побачення.